А що ви думаєте про Лакалутфікс? Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив. Так, і часточки їжі не попадають під протез. І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії. Лакалутфікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен. Отже, ваш вибір – Лакалутфікс. Зустрічайте новинку. Вигідна упаковка 70 грамів. Підписуйся на канал «Свідок» у Телеграмі чи Вайбері. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас. Чи не могли б ви допомогти мені в одній справі? Пронести мою валізу крізь таможню. Не бачу тут нічого складного. Несіть посилку. Коло мене, наче стерв'ятники, кружляють убивці та поліцейські. Сьогодні о 19:50. Кровоточивість та запалення ясен. Моя порада. Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив. Дія, яку відчуваєш одразу. Новинка. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією та плюсом активних інгредієнтів. Для ще більш активного захисту Лакалут Актив Плюс. Клячі східці. Вже ноги не ходять. Чекайте, я дожину. Що, здоров'я немає? Та яке там здоров'я на шостому десятку? Я так думав, доки не спробував Геровітал. Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі – ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі – прийом раз на добу. Можна дещо сказати? Я не приховував.